Я ніколи не з'єдную одне з другим. Хоча колись я любив, в мене така була підставка їсти і читати. Потім я вичитав, що так роблять китайці і японці, в них спеціальні підставки. У мене колись книжка впала в борщ, і я з того часу більше ніколи. Причому мені дали і Somerset Maugham, як зараз пам'ятаю, місяць і грош, луна і грош. І тільки казала така Юля, щоб нічого з нею не було. Говорить, та ти що, і мені ця книжка впала в борщ. І до речі, чомусь не залишилось плям, бо я дуже швидко її дістав. У мене може бути пляма від вина, звичайно, часу. Але я за кавою якось не стежив. Мабуть, її треба зробити з якогось целофана. Книжка має бути така, щоб вона, якщо не сподобалась, і нею можна було і пічку розтопити. Це канадські гроші. Це єдина структура паперова, на якій не лишається слідів від кави, тому що вони у них пластикові. На всіх інших лишаються. От. А все інше, що має паперову структуру, там кава залишається. Завжди. На жаль, не пам'ятаю, коли я за борщем. Хіба що айфон, на ньому теж не лишається плям. От, коли за борщем гортаєш айфон, everything is okay. А книжки ні, я здебільшого читаю їх в ліжку або в кріслі, і тому чай хіба що може бути, кава. На електронних, мабуть. Не знаю, у мене на книжках взагалі не залишається плям від кави, бо я якось і від борщу. Безсмертні, книжки-полежаки. Навіть якщо її спалити, вона все одно не згорає. Ті, які вже прочитав, і в голові сидять, брате, оті не горять. Мабуть, тих письменників, яких вже немає. Ті, які захищають. Всі книжки горять, в залежності від політичної ситуації в країні. Будь-яку книжку можна спалити, бо насправді, а автора вбити, повісити, четвертувати і так далі. На жаль, історія показує, що Еклесіаст, Соломон були праві. Все тлін, суєта, сует, все минає. Ну, так влаштовано цей світ. Всі книжки горять. Ти ж електронні не горять. В покетбуках. Не пробував. Для цього є совершенно другая бумага, продаючися в других магазинах. В херових книжок найм'якіші сторінки. І ми раніше в туалет таких вішали, в 90-ті роки випускали дуже херові книжки на дуже херовому папері. Всякі там, знаєте, Донцови, всякі там, от ця російська така наволоч припхалася на херовому папері, виробленому на ангарській паперово-целюлозній фабриці. Сука, заполонила весь наш мистецький культурний простір. Зараз же, слава Богу, такої херні не знайдеш практично. Хоча є видавництва, які працюють з російськими авторами, і от вони видають на хуйовому папері російські тексти. А ми мали пособити.